Сьогодні ситуація, сьогодні збили, було дві крилатих ракети, одну з них збили. Наші військовослужбовці ЗСУ працюють ДРГ по території Вінницької області, на території міста. Ці ДРГ заарештовані, знешкоджені, їх тепер допитують. Звертаюсь до всіх жителів міста області про позначки, які відмічають для наведення удару. Територіальна оборона сформована, місто, область готова, інформацію володіємо. В принципі, все, ми готові. Далі будемо бачити по розвитку ситуації, будемо надавати додаткову інформацію. Слідкуйте за мережами, поки працює інтернет, тому що можливо, що не буде GSM-зв'язку інтернету, наголошую, або можуть бути перебої. Система оповіщення так само працює. Затримані також два парашутиста. Сьогодні під Вінницю їх також допитують. Прошу громадян бути пильними. Для жителів області в селах, селищах, там, де вони проживають, ви друг друга один одного знаєте, хто з'являється не місцевий. Я прошу для того, щоб ви повідомляли відразу поліції, СБУ, вони також цілодобово чергують посиленому варіанті несення служби. Вони цим займаються. Тероборона разом з Збройними силами відпрацьовує систему оборони міста і області. По місту були спроби закрити магазини продуктами харчування. Фактично більшість магазинів відкрита. Вчора були перебої з хлібом, на сьогоднішній день ми вдвічі забезпечили виробництво хліба по місту Вінниці. На жаль, деякі мережі намагалися підняти ціни, ми це відпрацьовуємо в індивідуальному порядку з власниками цих мереж. Якщо говорити безпосередньо про всі об'єкти соціальної і критичної інфраструктури, вони працюють в штатному режимі. Транспорт завтра ми будемо обмежувати в режимі вихідного дня, просто всі повинні про це знати і пам'ятати. Далі ми сьогодні підготували близько 100 об'єктів, де ми можемо приймати біженців, тому що приїжджають в нас із Харкова, Суми, Маріуполь, Чернігів, Полтава. Тобто це в основі свої це жінки і діти. Але вони, як правило, всі переміщаються там на ніч, ми забезпечуємо їм харчування, там, що вони поспали, і вони висуваються далі до Львова там, на захід. Ми прийняли сьогодні 100 дітей-ліцеїстів з Одеси. Розмістили їх повністю, забезпечили харчуванням, всім необхідним для життєдіяльності, просто для їхнього проживання. І далі в такому режимі працюємо. Дуже багато дзвінків від колег міст, різних міст, в тому числі, які під ударом, які на якихось прифронтових територіях. Ми все відпрацьовуємо в оперативному порядку. Балістична ракета куди летіла? Прямо над нашою будівлею. Була збита, так? Так, да, перша високо летіла збила, друга летіла більш низько, для того, ну, прямо над містом, для того, щоб вони не змогли систему ПВО її вразити. Дуже важливо, аби і жителі Вінниччини, і жителі безпосередньо міста Вінниці прислухались і виконували вимоги щодо переміщення в об'єкти укриття, коли йде система оповіщення. Запрацював один із об'єктів укриття, це, як знають вінничани, Курсаль. Волонтери завершують там роботи з прибирання. Заклад готовий і приймає, якщо того вимагає ситуація, вінничан для укриття.
Сьогодні з депутатами обласної ради провів онлайн-нараду, і кожен з них працює на окрузі для допомоги органам виконавчої влади, органам місцевого самоврядування, організовуються волонтерські рухи, проводиться робота із роз'ясненням серед людей. Ми повинні і робимо все для того, аби область була в безпеці, створюються добровольчі загони на місцях, патрулюються вулиці, введений надзвичайний стан і в період заборони переміщення по вулицях працюють в громадах добровільні загони, які координуються територіальними громадами. І місто Вінниця сьогодні на сесії прийняло рішення, проведено в військовому стані 69 мільйонів гривень на продукти харчування, медикаменти. Ми сьогодні харчуємо повністю територіальний батальйон територіальної оборони міста Вінниці за кошти територіальної громади. І тому в цьому плані логістика теж відпрацьована. Хочу ще додати, що сьогодні пролунав вибух на Вінницькому олієжиркомбінаті. Ми маємо одного 204/300. На жаль, це вибух був здійснений внутрі підприємства, тобто розцінюють, що це була диверсія. Саме був підірваний той цех, де раніше знаходився бензин, але його на той час не було там, і там пари, і все інше. А якщо було б наповнені резервуари, в принципі, жертв і могло бути більше. Сергій Сергійович, як ми пережили комендантську годину першу? Комендантську годину першу ми змогли побачити майже весь рух транспорту, осіб, які були на вулиці після введення комендантської години. По-перше, це надає можливість легше працювати поліції і Службі безпеки України. Я вважаю, що це мудре рішення. Ми поки не прийняли рішення про загальну комендантську годину, але хочу приготувати вінничан, що, можливо, буде і таке. Тому що, ви знаєте, сьогодні була спроба закладення вибухівки на підземному переході напроти ринку «Урожай» громадянами Російської Федерації, саме в час пік, в обід, коли там знаходились люди, зверху йшов громадський транспорт.